звання командира. Сьогодні у нас відбувається акція по всій Україні, у всіх обласних центрах. І саме в нас тут зараз на Волині влада, яка зараз знаходиться в Києві, хоче штовхнути Збройні Сили України з добровольцями. Я рахую, що на сьогоднішній день це є зрадою. Хлопці під цим прапором захищали цілісність і суверенність нашої держави. Ми хочемо вашу позицію почути на рахунок дій нашої влади. Вихід ситуації бачу тільки те, що ми дійсно мусимо порозумітися і має бути прийняте рішення, яке буде задовільняти обидві сторони. Позиція є дуже чітка, і я вважаю, що наша обласна держадміністрація повинна її також підтримати і повідомити всіх по ієрархії аж до президента, що добровольчий рух нищить лише Путін і зрадники України. Біля апарату президента хлопці розійшлися, тому що вийшов президент, сказав, що це були навчання. За навчання в мирних населених пунктах. Навчання з приводу оточення батальйонів. Вони проводять. Нема що прикрасити. Вчаться законних збройних формувань. Голова взяв трубочку, я з ним поспілкувався в присутності колег. Фактично він сказав, що вже інформацію, що він довів до першого заступника голови адміністрації президента Ковальчука. Теж він сказав, що оскільки пан Яруш є радником Муженка, то він може також напряму з це питання піднімати вище. Те, що ми почули загальну фразу. Вивчаємо, взято до уваги, передамо. От. Але з другої сторони, очікувати більшого від людини, яка не приймає рішення, в принципі, не було би логічно. Тобто наша мета була сьогодні озвучити навіть позицію. Озвучити позицію. Це не є претензія, це є озвучення позиції. А позиція полягає в тому, що саме добровольчий рух зупинив агресора. І сьогодні розповідати про якісь нюанси, що там. Чи так робити, чи так робити, але поняття повернення зброї в сторону приміщень, на яких український прапор, це абсурд. Дякую.